Приветствую, дорогие друзья, с вами Игорь, и у нас сегодня будет интересный гость, это Роман Романчук, украинский боец, солдат, но боец УДА, это украинская добровольческая армия. Мы поговорим с ним о его боевом пути, что это за армия такая, вот, что происходит сейчас на фронте, и все, что с этим связано. Да, помимо этого, кстати, он известный относительно... в определенных кругах, назовем это так, вот украинский видеоблогер канала Old School, старая школа, вот наверняка некоторые из вас знают, следят. Ссылочка на этот канал будет внизу в описании, какие всякие другие тоже ссылочки, вот, поэтому про это мы тоже немного поговорим, про видеоблогинг и все, что с этим связано, вот, оставайтесь. Да, здравствуй тебе, друже, да, привет. Привет, друже. Да, слушай, давай начнем с того, что, ну, как бы боец украинской добровольческой армии, ну, знают, что есть вооруженные силы Украины, есть силы обороны Украины, зовущая структура. Что такое украинская добровольческая армия? С чем это едят? Офіційно УДА створилась в 2015 році, але наша історія, вона десь іде вже з 2014. І шлях був такий непростий, тому що, ну, зброї ніхто не квапився давати. Зброї не було. Все волонтери? Ну, волонтери зброї, на жаль, не видають. Але все трофеїлось на той момент, у 2014 році. Ну, озброєні були банально травматами, можна навіть почитати про перший бій там УДА. Були у когось там мисливська зброя. І так все починалось. Ну, головне було, головне це жага до перемоги, до визвольних змагань. Знаєш, як завжди у добровольчих формувань, головне, щоб уряд не заважав. І все. І, власне, тоді уряд не заважав, тоді була довіра до добровольців. Власне, добровольці отримували тоді і протитанкові гармати, рапіри, і міномети 120-ті. І так почалась от історія удашників як дуже майстерних артилеристів, але і майстерних піхотинців, а в майбутньому і таких вже дуже фаріших аеророзвідників. Сьогодні чому не ні? інтегрировані в сили оборони України? Не зовсім. Дехто інтегрований. Наприклад, є там у нас старий, який став частиною Криворізького ТРО. Ну, зараз там трохи змінилося. Деякі підрозділи, вони зайшли на контракт. Деякі залишились, як козакувати. От. І залишилися не на контракт, як наш окремий загін вогневої підтримки, сліпалі туди, він не на контракті. І є там третій бат, теж не на контракті. Ну, то есть там люди прямо на, ну, таком, на, как бы, ну, как это, ну, слово энтузиазм не совсем подходящее, а вот, ну, такие вот. Ну, так і є, тому що, наприклад, кого як, в 14-му році українська армія була не готова. Власне, там люди хотіли воювати, але система сама і Янукович, і агенти ФСБ просто розброювали нас максимально, не давали тренуватись, не давали банально соляру, і, ну, армія була не готова, і люди не готові були йти до цієї армії, і вони були ще у нас старовинні націоналістські рухи, як, наприклад, Призуб, ще там, де був у нас Ярох з 90-го року. Ну, це що, до майдановські ще? Так. Так, і, власне, з них і створився правий сектор. І, власне, тому не було питання, куди йти і що робити, тому що вони просто об'єдналися. Вони завжди готувалися до великої війни проти Росії. От. І так добровольці вийшли на передній план. І, власне, пройшло 10 років, і, ну, не всі все одно вірять, власне, ну, хочуть ставати частиною офіційної структури. Не всі Ну, довіряють. Система при цьому дозволяє. Поки, ну, поки що дозволяє, тому що ціль у всіх одна, ми там визнаємо нашого єдиного президента, нашу владу, наше військове командування, тому це не як там США постійно бояться міліша, ополчення, вони не люблять ці слова. Тому і вони, і нас постійно, от такі канали, як Vice, вони демонізували в 2015 році. Думали, що ми постійно там збираємо зброю і хочемо скинути уряд. Vice про вас знімали? Про правий сектор знімали, так, максимально виставляли такими алкашами, такими, які хочуть просто піти на Банкову і всіх зняти. Було таке, зараз вони перевзулись, що правда, розповідають інші історії. Так, як будто американські мінітмени в этом 18 веке були немножко другими. Так, так, або міліша в Yellowstone серіалі, яка просто всіх грабує. Тому
Не всі хочуть іти до офіційних структур, не всі там вони знають своїх командирів 2014 року, вони знають, що вони там не пішлють всіх там на забій, власне, як там Соболь, щоб отримати нагороди, отримати Ярослава Мудрого. Тому вони. У вас там бойцы с 14-го, то есть для них война началась не в 22-м, как для многих мобилизованных, а еще тогда. Це вірно, з 14-го року. Да, ну ты сам Тому с тех еще, 14-15, наверное. я? Не я, а з 22-го року. А, Навіть з 23-го року. Так, я підтягнувся значно пізніше. Тому що в 22-му році я розкручував свій благодійний фонд. Власне, як в першу чергу, мабуть, директор благодійного фонду. Але, ну, власне, в 23-му році, вже на початку 23-го року, розумів, що сидіти вдома вже не може. Тому що я як нікого не засуджую, але кожен розуміє, хто має піти воювати, хто ні. Я розумів завжди, що це тільки питання часу, що вже час йти. Тому так я доєднався до Української добровольчої армії, тому що я обрав цю власну структуру, якій довіряв. Там командиром підрозділі був мій друг та наш власне командир Маулі. Не жалкую ні про що. У нас дуже цікаві операції, дуже важливі операції і дуже толкове командування. Дуже майстерні артилеристи, які навчали і Збройні Сили України, нагадаю. Тому що тобто ми такі. артилерійські у вас сліпа люті, да? Починався як мінометна батарея саме на 120-му мінометі, ну і на 82-му, але 120-та це була наша специфіка. І наш власне рух починався так. Наші ветерани, вони пішли з як вони виходять з 5-го бату, 5-го батальйону артилерійського, але потім їм надали змогу розвиватися самостійно. І так, що у нас не тільки міномети, у нас ствольна артилерія, гармати, як ті старі Д-44, зараз працюють і на американських Нормально гаубицях міліція. 155 міліметрів. І власне, у нас є зараз аеророзвідка. Це і крилаті безпілотники, це FPV-дрони. І зараз розвиваємо мавіки, на яких працювали ще в 22-му. Тому не можна стояти на місці, треба працювати. І український народ нам це дозволяє робити, тому що нагадаю, конкретно наш підрозділ тільки за рахунок українського народу і працює. Слушай, но как бы армия и война это как бы в первую очередь всегда фундамент логистика. Вот, то есть вооруженные силы вам обеспечивают логистическое, да, ну, снаряды, там как бы горючее, это все. Вот, ну потому что Снаряди, міни, так. да, мины, На снаряды, как бы початку это ж, ну где это взять? Не волонтеры уж точно. війни видавали нам снаряди. Ну і власне так, міни, вони так і з'являються. Також був харківський контрнаступ, і коли ми працювали з 92-ю бригадою, і досі працюємо з 92-ю бригадою, як на мене, одна з найкращих бригад. І від них ми отримували ці міни. Ця зброя у нас легальна. Це наші на різні карабіни, які теж нам придбав український народ. Тому ми намагаємося працювати максимально легально. Але чому ми ще й переходимо, власне, розвиваємо дрони, тому що дрони повністю залежать від нас. Де ми можемо їх закупати як цивільні, можемо працювати з ними як цивільні. Ну і там БЧ для FPV, якщо ти на лінії фронту, це теж не проблема. Це запит. Тому ми плануємо розвивати ще більше, не залежати. Але зараз проблеми, власне, у сліпої люті вода немає. Нарядами зараз ми активно дуже працюємо з гармат, наші хлопці, як Д-44, так і М-37-ки. І ситуація зі снарядами набагато краще. Не, ну какой-то статус все-таки у людей должен быть. Ну, представь себе такую ситуацию. У вас доброволец есть, да, а его вот по мобилизации хотят мобилизовать. Или как, ну, как числится, что он воюет, как бы. Хоча наші ветерани, хто воювали і на Донецькому аеропорті, і в Пісках, і багато де, вони мають УБДН. Тобто офіційно, вони отримали від А, уряду. ну я Уряд це про это и відразу. спрашивал, да, про какое-то признание там. Але далеко не всі. Не всем. Ну, це проблема насправді така, що і кадрові військові зараз не можуть отримати УБД, тому що бюрократія в цьому плані нікуди не зникла. Тобто, якщо кажуть, що у нас немає совковщини в української армії, це тільки в телемарафоні. Так, це одна з причин совковщини, чому люди йдуть в добровольчі підрозділи.
Ну і, наверное, це одна з причин, чому система дозволяє такой структуре существовать, потому что, ну, если есть люди, которые готовы как бы ебошить и убивать врагов, то хоть в таком формате, но типа делайте это. Звісно, краще так, ніж ніяк взагалі. Ну, чому ні? Тому що вони бачили ефекти від добровольців в 2014 році, коли кадрові війська були нові. Зараз, ну, питання. Зараз кадрова армія це надголовний коло. Ми там, власне, намагаємося допомагати. Але в 2014 році була там трохи інша історія, коли натягнули добровольців мотивовані. Армія, ну, об'єктивно, не була готова, крім деяких спецпідрозділів. От, і вони бачили, той ефект і, ну, дозволяють працювати. І в 22-му році теж, ну, зробили таку ставку. Ну, як багато було добровольчих батальйонів, які потім зайшли, власне, у офіційні структури. І, ну, навіть у нас зараз є така можливість. Тобто ніхто не заважає людям вступати в кадрову армію, і люди багато хто переходять. Але все одно, наприклад, як РА, стрімовий батальйон. Вони на контракті, вони офіційно в структурі, але вони все одно з шевроном УДА. І вони все одно є бійцями УДА. Це таке Ну, цікаве. командующий УДА Ярош, правильно? Вірно. І от АРЕЙ подчиняється Ярошу, батальйон. Так і є. А, ну то есть он офіційно числиться як люди на Ну, контракті. офіційно в структурах. Я можу тільки, я там не суперкомандир. Я знаю тільки, що коли Арей на операціях, Ярош завжди присутній. І він завжди в цих операціях. Це що от можу сказати. Як там все, то він не відсиджується, ми постійно його бачимо на цих операціях, які були там. Ну, зараз не про всі ще можна казати, там офіційно, але він завжди на них є. Це ще можу. Він не тільки як провідник, але він ще й як бойовий командир. Що нагадаю, він і в наступи ходив ще в 2014 році разом з пацанами. Тому він бойовий командир у нас. Ну, власне, тому і люди і йдуть добровольчі підрозділи, тому що там десь є там якийсь генерал, який ніколи не бачив там бою. А є у нас добровольчі більше. Ну, ще добровольча армія. Що ти хотів спитати? Я просто хотел как бы такую вещь отметить, что, ну, когда ты ограничен в ресурсах, и там, знаешь, вот там Харьковское наступление, вот там мы смогли, да, вот это вот затариться, где-то там передали, где-то что-то смогли сами там собрать, это такое как бы на подножном корме, то, что называется, существует, да, милиция, ополчение. Это же как бы требует, когда ограничены ресурсы, вырабатывать максимально вот такие профессиональные навыки. То есть, когда у тебя там не бесконечное количество снарядов, а, допустим, ровно 100, отработать там какой-нибудь, не знаю, чтобы птички летали, и ты все видел, чтобы там из этих там 100 снарядов максимально легло там в цель. То есть Ну, это как дійсно. бы требует постоянно как бы вот это вот так вот хоботиться и искать способы ефективно работать. Хепатіт це таке вірне слово. Так, там кілька років тому Чисто, извини, був. чисто українське слово, я от в Україні в Україні узнав. Це воно є. Був такий вираз ЗСУшна стрільба, коли насипали там, не просто щоб насипати, не дуже вивчали. Зараз він, ну, не дієвий цей вираз, тому що зараз наші Збройні Сили дуже чудово вміють стріляти. А от чим виокремлювались правосіки, а потім і удашники в 2014-2015 році, вони завжди, ну, дуже точно намагалися стріляти. У нас є зараз от ветеран з 2015 року Жорж, який просто позивний Жорж. Він не на контракті, він просто кочує між різними бригадами і навчає людей стріляти. Тобто він взагалі не оформлена людина, але він такий майстер, що він просто всюди і стріляє абсолютно з усього. І йому цікаво, і він дуже влучно завжди. Він не командир розрахунку, він майстер. От є відео, як він з Д-44 влучив танк, який їхав буквально. Тобто він довше наводиться і рахує, але він завжди влучає. І він не думає, що от у мене зараз там є там 200 снарядів, і я можу всі запалити, щоб показати собі якусь активність. Аж ніяк. Тому ми. Тут ти правий, ми знаємо ціну ресурсу. Ми не думаємо, що можна там вбивати машину, тому що волонтери куплять ще, і уряд дасть ще, тому що ми там танцюємо з кружкою перед всіма, завжди захочемо людей надавати нам кошти, тому ми завжди їх цінуємо. Кожен дрон, власне, кожну автівку, і навіть снаряди, коли у нас є можливість з ними працювати, і міни, теж максимально їх цінуємо.
Тому тут ти правий. Я просто почему об этом вспомнил, потому что я смотрел недавно интервью с Тавром, начштаба Азов бригады, и он там свидетельствует, когда он присутствовал, был на каком-то участке во время украинского наступления в прошлом году, вот на юге, и говорит, ну тогда как раз американцы дофига снарядов вот этих насыпали, этих, как его, кассетных и не только. И он говорит, что так много было БК, что могли там какую-то просто посадку пустую засыпать, короче, этим БК. Оказалось, что там как бы и врага особо не было. Вот. Просто дофига всего, поэтому просто использовали и насыпали, и так далее, и так далее. А здесь абсолютно такая ситуация, как бы обратная. И казалось бы, это все, ну, одно, да, силы обороны Украины большие, вот. И где-то там вот насыпали бесконечно, а где-то, как ты говоришь, что вы там хоботитесь буквально, чтобы там оттачивайте профессионализм, как ты говоришь, что можешь в танк попасть с закрытыми глазами, как бы там какой-нибудь Ну, товарищ. звісно, так. Але, так. От у нас там були на трофейні міни, які ми там легально зберігали на лінії фронту, працюючи з бригадою. І ми їх зберігали на випадок якогось великого прориву ворогу. І от у 23-му році, коли були бої на Куп'янському напрямку, коли зайшла 32-га бригада новостворена після 92-ї бригади, звісно, там почалось одразу пекло. Тоді наші хлопці. Вони там допомагали 32-й бригаді, як досвідчені чуваки, і от тоді і наші хлопці вистрілили ці 120-ті міни на цьому важливому прориві. Ну, і були одним із тих, хто його зупинив. Тому що ми завжди пам'ятаємо, що завтра може буде ще гірше і не буде снарядів. А власне так, деякі, наприклад, кадрові артилеристи, вони навіть думають так, що от у мене снаряди треба максимально кожного дня десь навалювати, щоб нас не перекинули в піхоту, тому що є така штука, особлива обслуга артилерії, постійно-постійно кидають в піхоту, на жаль. Тому вони, може, і демонстрували цю активність. Не дуже думаю, що буде завтра. Це така комплексна проблема. Так, якщо б у нас було мін і снарядів стільки, скільки хоча б у совковому статуті на кожен ВОП, то війна, звісно, була б зовсім інша, наприклад. Набагато легше було, але ну, що є, то є. Слушай, ты ведешь видеоблог в таких вот определенных кругах хорошо известный. Вот. С нормальным чувством юмора освещаешь там и русачков, и не только их. Вот. У тебя, я так, конечно, понимаю, так немножко хлеба забрало ФСБ, когда посадили Гиркина и не только. Вот. Возможность. Це наш великий траур, насправді, в цілому Україні. Утрата. Так. Ми Вот. досі важко це переживаємо. Когда у тебя появился этот блог, ты там когда-то спорт освещал, вот, и как он превратился у тебя вот в то, что он сегодня? Так, в двух словах. Ну, десь року з 15-го я активно почав вести спортивний канал, в першу чергу про ММА, ну, та кікбоксинг старої школи. Ну, власне, до початку нульових, Отсюда 90-х. название «Стара школа». Так, насправді, тому що тоді всі сміялися, казали, що це нікому не цікаво, давайте нам Макгрегора, давайте там Хабібона. Але потім, через пару років, коли у мене почались великі перегляди, от я нагадаю, що канал розрісся до, у мене було 650 тисяч, здається, підписників, тому що це був російськомовний канал, дуже легкі перегляди. Мене постійно почали копіювати. Були росіяни, вони просто робили прямі клони. Ранчер ТВ канал, є ще інші. Просто я постійно копіював мої фрази. Навіть російські коментатори спортивні крали там деякі мої фрази і деякі мої статті там. Тому що у росіян взагалі ну, не дуже багато мізків та ідей. Найбільша частина таких потужних каналів це насправді виявилось український канал. От. Це от була моя справді така робота велика. Я робив там великі документальні фільми, звідти пішов там цей стиль, власне, мій гумор. Ну, давати людям, як Тарантіно, те, що вони хочуть бачити, там якось там і екшен, і якийсь гумор. Але потім був там було вторгнення, і вже, власне, ну не на часі вести цей канал. Було. Я всі російськомовні відоси закрив. І хоча росіяни кричали, що моєму каналу кінець, вони досі пишуть і просять їх відкрити, тому що ну, дуже вони це любили. Ну, вмів я це робити. Власне, про що я кажу? Як з'явився мій новий канал Old School, це був тільки як інструмент залучення коштів на Збройні Сили. Тому що як ти ще можеш збирати гроші? У мене був досвід роботи з аудиторією.
І так досить швидко, ми менш ніж за рік дійшли до 500 тисяч підписників. І ну, який принцип? Треба розважати людей. Щоб люди постійно закидали гроші на Збройні Сили, треба розважати людей. І це працює. Тому там у мене там різні тематики на відосах від огляду зброї до якісь там гумористичних. Тому що нагадаю, всі ці пости, що а ти сикло сидіш, п'єш кофе, а ми тут їбашимо, блядь, а ти тварь, говно, ну дай нам денег, не работает. Це не працює. Так ніколи не працювало. І там пацани, може, вони там від серця це кажуть, але грошей так не залучиш. Я бачив там одного чувака, тігра, який постійно робив пости про сикунів, а в наступному пості просив грошей на лікування собі. А потім всі пости повидаляв про сикунів. Тобто треба бути якось послідовним. Треба, ну, треба вміти працювати з людьми. Ніколи не буде такого, що ти захотів, і всі стали потужними патріотами, і всі пішли там воювати, і всі пішли працювати на перемогу. Це, ну, треба залучати до цього людей, мотивувати людей, і розважати людей. І коли ти, ну, просто показав інший бік цієї війни і якось розважив, вони готові, ну, отримують цю мотивацію. Ну і так, це мій канал зараз, що я веду, це насправді жопість, як раніше казали там Сейчас, да, німці. прости, сейчас про канал продолжим. Вот к теме как раз денег. Есть какой-то актуальный у вас сейчас сбор? Вот. Наверняка есть, если ты говоришь, вот на подножном корме существуете. Існує зараз, є цей збір, і він такий нудний збір на потоки Отлично, ВК. мы его разместим в комментариях. Да, друзья, заходите в комментарии. Во-первых, подпишитесь, вот, подпишитесь, поставьте лайк, напишите, что вы думаете вот про нашу беседу. Вот. А во-вторых, зайдите в описание, там будет сбор как раз, да, для подразделения Украинской добровольческой армии «Слепая Людь». Вот, поэтому зайдите и закиньте туда вот свою чеканную монету. Да, я с тобой, Дякую. да. Что там сейчас с твоим каналом? Дякую. Нагадаю, тому що ці поточні збори вони не такі веселі, як там збір на Байрактар, але це така рухома сила. Це соляра, це наше проживання. І Это завдяки цьому каталогістика, ми это можемо фундамент, как бы это, ну, без этого їздити на никуда. всі цікаві операції. Так, Без соляри власне, никуда не поедешь. це вірно. Зараз мій канал це так 10% того, що я можу робити, але в мене просто немає часу, тому що багато запитів від різних підрозділів, як і добровольців, так і збройних сил, і ССО, і постійно Снова треба. извини. Да, и по твоему каналу как бы можно видеть, когда у тебя эти отпуска или эти ротации у вас. Так, трохи я зараз у мене відпустка, такі півроку напружені були. От, а зараз трохи є час. І тому багато запитів, і я не можу зробити там. Ну, у мене вже 1,5 року є сценарій там історії вогнеметів, якою я не можу там зробити це відео, тому що це час, а збори потрібні вже. І тому я там роблю ролик на 7 хвилин, де якусь маячню просто розвожу, аби зібрати грошей. І сам я на цьому, ну, не заробляю, тому що там у мене монетизація каналу. Ну, ніяка через таку тематику. Там війна, там десь когось там розірвало, там сказав слово русачок, там ми скварили, пах, там немає грошей. Але це не проблема, тому що, власне, і так в мене порядок. Головне є де жити, є де воювати, і це. Тому хочеться сказати, що мої плани на власне майбутнє, на перемогу, це робити більш серйозні документальні фільми, як гостросоціальні, як по війні, так і повернутися до спортивної тематики. Що ще багато тем я не розкрив, на жаль. Я думаю, ще буде на це час. А поки що, головний акцент це спори, це соність, активність. Наприклад, як Стерненко, він робить відео кожного дня. Люди не розуміють, насправді не всі розуміють, як це важко, який це графік, але це дуже-дуже велика робота. От, і він просто дуже-дуже багато вкладає сил. Я можу собі дозволити там тиждень нічого не робити, а він не може собі дозволити, тому що постійно є запит. Слушай,
Если вот вы, ну, вы как добровольцы, и у вас, ну, естественно, как бы опыт, который никак ничем, ну, он, как-то сказать, ну, не зашорен, да, как бы какой-то там определенный там, статутами или какими-то там обязательствами или так далее, есть какое-то вот свое видение. Что ты можешь сказать о враге, да, вот, о русских? Ну, то есть ты свои, как бы, на видео, конечно, их высмеиваешь, там, их, этих военспецов, экспертов, всякое такое и так далее. Вот, Деяких ну да, далекносяк. некоторых самых таких у них там, вот, которые возмущаются, почему их армия воюет неэффективно. Но вместе с тем, вот они возмущаются, что, как там, адмирал, да, этот персонаж есть. Адмирал Кринж. Адмирал Максим Кринж. Климов. Кринж Марины, так. Да, друзья, кому интересно, во-первых, там действительно, там классный юмор, кому интересно, кто такой адмирал Кринж, о чем идет речь, опять же, вот, ссылочка будет на канал, вот, Романа, заходите, слушайте, вот, того стоит. Тем более, ролики не длинные, вот, если вы цените свое время, вот, если у вас немного свободного времени, там ролики на 7 минут, 10, как раз то, что нужно. Так вот, ну, так адмирал Кринж и не только, ну, они как бы говорят, что, ну, все, пиши пропало, то есть, ну, там, вся критика своей армии и всякие такие вещи, вот, но вместе с тем выше как раз напрямую сталкиваетесь, вы воюете с врагом, более того, вы артиллеристы, вот, и те, кто наносит огневое поражение, то есть за вами охотятся, контрбатарейка и так далее, вы должны уметь, как в шахматах, там, предугадывать, там, да, эти, на пару шагов вперед, вот, его, эти действия врага, ну, или, как там говорят у минометчиков, нужно сменять позицию еще до того, как первая мина упала, как бы, да, вот это вот все, вот, В покидать. ідеальному світі так. А? В ідеальному світі так, Ну, але ведь да, ну, как бы, как там, вот, по-хорошему, чтобы не прилетело вот по тебе обратно. То есть, враг ищет, враг вас хочет уничтожить и так далее. Что ты можешь сказать о русских, вот, и как они изменились за эти 2 года полномасштабки, вот, и на что они делают упоры и в чем они именно, ну, учатся? ну, вони досить швидко прогресують, це один момент. Вони ніколи не соромляться вносити якісь зміни, наприклад, як їх мангали, з яких там сміялися, ці танки-черепахи, ці реби, у них є ця гнучкість на диво, тому що здавалося, у них совкова система, але насправді там, коли ми бачили, як ланцети вибивають наші краби, ніхто не квапився там щось якось цим боротись, на жаль. Але от це і сталося. У них є ця гнучкість. Вони дуже швидко еволюціонують, насправді. Це от більшовицький їх прикол. Наприклад, згадати ще Другу світову, як їх розбивали на початку, вони все ж таки зробили висновки, вони перегрупувались. І так у них з'явились, наприклад, їх штурмові інженерно-саперні бригади, ШИСП дуже ефективні. Не дуже люблю слухати, що, наприклад, Савок тільки закидав м'ясом. Він закидав м'ясом, але це не єдина тактика була, і були у них спеціалісти. Тому русики, на жаль, дуже серйозний ворог. Ще один момент – це їх от автократія і взагалі диктатура, вона теж працює, вони дуже багато працювали над пропагандою. А пропаганда – це хороше слово, це не треба його боятися, як у нас. У нас ми не так, як у москалів, все завжди повинно бути у нас не так, як у русиків. І от русики от зараз на Вовчанській копають, інженерне свої заграждення, а ми не будемо копати, ми ж не такі, як русаки, ми не будемо це робити. І вони все время говорять, ми не копали на Харківській границі укріплення, тому що це опасно для людей. Да, ну на лінії фронту, собственно, прокопали ми це все. І є одно просто враження, от роботинський контрнаступ, коли говорять, що ми дуже бережемо людей. Ну, от є просто роботинський контрнаступ, і це все відповідає. Тобто, які моменти? Дуже сильна в них ідеологія, вона є. Мочить хохлов, у них є ідеологія, повертати свої землі, як вони вважають, і їм не цікаво, як вони будуть жити. Далі вони просто хочуть мочить хохлов і мати ці землі. Ти считаешь, это их мотивация основная, почему они воюют на чужой земле, это именно убивать украинцев? Звісно, ну, Путін дав їм те, що вони завжди хотіли. Мочить хохлов. Власне, що вони робили там останні там 300 років і 100 років, коли були визвольні змагання, і потім, коли Друзі, вони они готовы прощать ему всю ту серость и убогость, но главное, что он дает им этот мандат. так, вони ж звикли до сірості цієї, їм воно подобається. Вони люблять страждати, але вони відчувають свою величність таку. Так, що можна сказати ще? Досить сильна там власне піхота, як не кажу, вона є навчена.
вона є, і вона там дуже серйозно працює. Спецури, наприклад, вони своїх ГРУшників натаскують заходити через кордон, вирізати наші там ВОПи, забирати одного там зазвичай язика. І вони їх бережуть, вони їх накидають, як у нас люблять кидати потім на штурму. От навчили спеціаліста, його там обвішали всім дуже коштовним і кидають на посадочку, і потім його немає. Ми не знаємо, що робити. Власне, у них таких спеців багато, і вони їх теж бережуть. Тому вони досить активно розвиваються. Мобільні групи вони теж зараз роблять. Ну, чомусь не зупиняються вони. Чомусь я думав, що буде легше справді, але ні. І от треба бути ще на два кроки далі, ніж вони. Щодо експертів, як адмірала Крінжа, він такий зразок цікавий от, по русачка Васьок Турбачов. Такий, який ходить А, в в двух костюмі словах, кто електрика. такой для тех зрителей, кто за твоим каналом не следил, кто такой адмирал Крейн? Максим Климов – це у відставці офіцер російського флоту, який дуже серйозним спеціалістом в ППО, власне, і в дронах. Ну, він зараз спеціалізується на дронах, і на РЕР, і РЕЙ. І у нього є дуже там потужні стріми з Гіркіним. І зараз дуже потужні стріми, тому що він там впевнений у власній геніальності, і він дійсно дуже шарить, і дійсно його треба ліквідувати, але при цьому максимально смішний крінжовий. Тому То есть насправді его критика в сторону российской армии, ну, она оправдана, справедлива. Звісно, вона виправдана, і проблема в тому, що Росія дослухається до неї. І він, наприклад, там. Те, що зараз ми визнали, що ми робили дистанційне мінування в морі, він, на жаль, про це знав ще за півроку до того, а може і ще раніше. І він це казав в своїх відео, і я це оглядав. Він багато що знає, і його треба прибирати. І росіяни до нього дослухаються. Як бачите, він зараз не на пляжці, як Гіркін. Він досить розумний, і він зараз їздить і на фронт, і він зараз співпрацює з росіянами. Власне, з армією. Просто він хоче мочити хохлов більш ефективно, і він на це працює. От така є проблема. Тому треба, ну, думаю, важко просто його дістати, але ліквідувати його важливо. Такі спеціалісти є. Не дуже тим. Є також Грубник, який тупуватий, але дуже такий відданий своїй праці. Мурц самоліквідувався. Власне, Гіркіна посадили. Знаєш, дуже радує те, що вони самі себе постійно прибирають. Це така добряча їх традиція ще часів червоних чисток. Але все одно треба нам більше працювати в цей бік нашим спецслужбам. Тому, на жаль, росіяни – це ворог такий. Зараз найсильніша, можливо, армія на континенті. На жаль. І, наприклад, що хочу ще от сказати, відмітити, це авдіївський наступ є. Вони довели, що вони можуть просто в лоб піти на один з найбільш укріплених наших участків, просто пробити, нічого не вигадувати, просто роз'їбати його. І це був дуже сумний момент, дійсно. Вони показали, що це можуть. І вони, можливо, ще це захочуть зробити. І тому це треба нам дуже-дуже еволюціонувати, і хоча б, щоб наше інженерне загородження доходили до рівня хоча б першої світової, але, на жаль, не доходять. Ну, видите, сейчас все эти военные эксперты и так далее говорят, что война под землю уходит и будет уходить. И вот эти слухи, что они решили северокорейцев, инженеров привести, это как раз к этому, чтобы они там у них копали, рыли и так далее. Ну, сподіваюся, що вони не доїдуть, звісно, ці північні корейці, тому що там інженерні війська вони недооцінені, наприклад, якщо згадати от ізраїльські інженерні війська, які штурмують їх в перестрілках постійно. Ну, у люди нас бойові чому... інженери це бойці, ну, бойові солдати во всіх отношеннях. Так, Тільки плюс ще інженери. Так, якими вони і мають бути. А от тому так, північні корейці вони дуже великі спеціалісти. Я думаю, росіяни і самі б могли викопати ці тунелі, якщо б їм дали задачу. Вони зараз ефективно навіть користуються всіма цими підземними тунелями, заходять в наш тил, і ми нічого не можемо з цим зробити, тому що, мабуть, не можемо підняти старі мапи з цими тунелями. Але у них постійно якісь цікаві ідеї, на жаль, у русачків. Не всі працюють як з цими мотоциклами, наприклад, з багі, але вони чомусь, ну, їм все одно. Ну,
Так, на Авдіївському наступі вони втратили багато дуже м'яса. Так вони ще його наберуть, на жаль. Щодо Північної Кореї, чи перейде війна під землю? Через кілька років, я думаю, так. Якщо все затягнеться у нас, як в Ірано-Іракській війні. Ну, так, Але Росія ж нікуди не ісчезне, через кілька років в той чи іншій іпостасі війна буде. ну так. Ну, на жаль, ми бачимо на прикладі гази, що навіть там затопити чи тунелі дуже там проблематично. Там, ти не представляєш себе, якою проблемою оказались тунелі. От. Ще до 7 октября вважали, що ну, там їх можуть розбомбити, захватити. От. Там просто такий город построєн під землею, це жесть. От. Ти топиш, засипаєш, взриваєш, роботів запускаєш, собак, бойці теж спускались і так далі. В кінці ти там потратив кучу зусиль, уничтожаєш тільки 20% від сотні, да, вот, а там остається. Там ще там виходить ще під землю, в глибину, це жесть, конечно. Це жесть. І Північно-Корейська армія, вона, звісно, дуже відстала, але досить фанатична, ну, більш-менш навчена, краще, ніж непальці, наприклад. І для них у них на фронті буде більше свободи, ніж в Північній Кореї. От в чому проблема? Чи будуть вони тікати до нас? Я не впевнений. Тому я думаю, це та проблема. Сподіваюсь, до цього не дійде. Тому що, звісно, як ти там писав, що коли якщо зайдуть їх інженери, це вивільнить багато кількість русачків, яких можна кинути власне в піхоту, і це дуже-дуже погано. Я видел уже такие комментарии, что Мадяру нужно думать о подземном дроне, как бы вот, и чтобы у него в его там как Буба, уже не Абубас, уже этот Апубас, полк, вот, чтобы они там уже отдельно у них отдел с подземными дронами, наверное, начинали организовывать, заранее Ну, подготавливаться. нам би хоча б з надземними проблемами розібратись нашим, тому, як казав Слушай, наш командир мав. Идея вот, да, к теме опять системы и государства. Вот, идея того, что ваша Минобороны делает большой сейчас вклад, ну и вообще правительство на беспилотные системы, вот и создали СБС, да, силы беспилотных систем, и кучу тендеров, и кучу есть заказов, и кучу дали свободного, вот, как его, карт-бланш многим конторам, фирмам это разрабатывать. Ты считаешь, это, ну, это какая-то вот от безвыходности или здесь есть действительно какое-то очень мощное этот, ну, направление, это может к чему-то привести очень крутому. Ні, це розвиток перспективного нашого направління, тому що поки що не бачу такого великого стрибку у цьому. Тому що як раніше підганяли всі дрони волонтери, так і зараз це, ну, досить швидко це розкачується, але це, добре, що такий початок, і це великий шлях. І, тому що це ми можемо контролювати, це ми можемо робити самі. У нас немає такої проблеми зробити бече для дрону, як, наприклад, зробити снаряд, тому що, на жаль, ми втратили всі свої навички в цьому плані і потужності. Тому треба і далі розвивати дрони. У нас є деякі штуки, якими можна писатися. Наприклад, оці наші дрони, які б'ють по НПЗ. Ти бачив, як вони вже навчилися пікірувати і бити просто в сіль, а не летіти як дятел, як раніше, бобри летіли, просто летіли, і тому вони влітали в якісь багатоповерхівки. От він просто він бачить ціль, і він пікірує, і він її знищує. Це просто ми йшли до цього більше 2 років. І я не сподіваюся, будуть у нас ще більш цікаві штуки. У нас є ці великі коптери мамонти, які дуже впевнено Это працюють. которых они Бабой-Ягой прозвали русские. А, ні, мамонти це такі великі FPV, які тягне велику кількість вибухівки. Баба-Яга це неіснуюча така штука. Це як привид Києва, це поєднаний образ. Баба-Яга – це і нічні вампіри, і Вот они казаки. называют любые тяжелые эти коптеры, которые к Так, ним так, так. прилетают. І Немезіси. Власне, от Немезіс, який в народі Старлінка льот, тому що на ньому Старлінка, він дуже ефективно працює дуже багато. Наприклад, наш другий виліт на безпілотному комплексі Валькірія був визначений тим, що ми знайшли кілька одиниць броньованої техніки, і просто цієї ж ночі Немезіс їх розбомбив, і ми просто були просто в шоці. Ми не думали, що щось наша робота дасть. Це був як для другого виліту дуже ефективна штука. Тому треба працювати і далі. Треба працювати і далі, тому що це у нас виходить. Може, ми не дуже круті в ракетах, може, ми цей міномет Молот робили там 20 років, не могли доробити. Це, звісно, велика там ганьба. Може, ми цю Богдану мучили так багато, але дрони ми вміємо робити, до того ж все вже придумано майже. І Кстати, треба так просто і все Богдана на впробувати. уровні вийшла САУ. Ну, наче так.
Не працював із нею. Ну, чув, що ну, працює вона досить. Вона от працювала, я знаю, по російській території, була у нас одна операція на кордоні для оборони, власне, цілісності України. І досить ефективно. Звісно, я не вірю в ці там дальності в 40 кілометрів. Можливо, якби пасало, воно там і полетить 40 кілометрів. Можливо, це з активно-реактивним снарядом. Але не дуже я зрозумів, чому ми почали одразу з САУ, а не з причіпної гаубиці, як всі, а потім кидати її на шасі. Не знаю, дуже так розмахнулися ми. Але це ну, зараз вона є, і це найголовніше. Зараз вона є, і зараз вона працює. І зараз, якщо вірити, тому що, наприклад, Нептун вже виконує роль як крилатої ракети. Це теж дуже серйозні новини. Бо я нічого про це насправді не знаю, але якщо це так, це великий прорив для нас. Тому що ми це країна майже зроблених проєктів, якесь ППО Кольчуга, Грім-2, наше таке велике позорище. Просто як послухати, у нас мільйон всього, у нас є крутий каби свої українські, але насправді нічого немає. Тому треба робити те, що ми вміємо. І так Да, вигравати. слушай, напоследок, у всех есть, естественно, слабое звено, у всех есть та ахиллесова пята, которую нужно давить. Вот. Какая слабая часть у русских? На что делать нужно упор, воюя с ними? Цікаве питання. Ну, звісно, нам потрібна далекобійна зброя, щоб вибивати і тили, власне, як все ж таки спрацював удар по цьому заводу, після якого менше стали виробляти ланцети, хоча я був скептичний, там сталося до цього. Працюють удари по НПЗ, треба працювати. Треба завдавати більше ударів по Москві, тому що це їх центр, і тому що люди впевнені, що вони там невразливі, і звідти тікатиме бізнес і еліти, і вже на ті часи, коли вони будуть обороняти Москву як першим. Тому це треба. І треба більше працювати зсередини. Там все ж таки багато там поневолених народів і на Кавказі, які ніяк буряти просто йдуть вмирати, які хочуть. І треба працювати, бо все більше і більше таких випадків, і треба давати їм змогу і давати їм фінансування саме партизанам, не гіловцям, там якимось Ти саме про партизанам. движення в Дагестані і не тільки. Власне, двіж про Дагестані, тому що, наприклад, він цей конкретно двіж не був визнаний ігілцями, але рухи в Дагестані вони постійно були. Просто у нас не часто пишуть там ворог. Ну раз на рік постійно щось відбувалося. Були скачки на мусорів, на ФСБшників, не так як в Чечні і в Інгушеті, але воно є. Просто якщо б був якийсь спільний кордон чи якийсь там дружній кордон, як, наприклад, був у Хошиміні, дружній кордон, так. Як в Афганістані був в Пакистані дружній кордон, то в Чечні проблема, тому що там Грузія. І було б набагато легше з цим працювати, але що є, то є. Я думаю, як невеликий стратег, але це те, що бачу я. Шанс є, треба просто тиснути. І треба не вірити русичкам, тому що постійно вже хочуть цей мір. Постійно думають, що зараз ми точно домовимося і взагалі. Навіть я чув це в Харкові. Давайте ми віддамо цей Донбас. А от Харків, головне, щоб не йшли на Харків. Я говорю, так вони йдуть на Харків. Що ви взяли, що вони не підуть далі? І тоді, можливо, у нас щось вийде. Ну, я не маю сумнівів в перемозі, але потрібні ресурси, потрібна воля західних демократій, які, на жаль, зараз слабкі об'єктивно. І тоді нам треба виходити з позиції терпіл просто і бути більш агресором. Наприклад, як Ізраїль, на нього там напали в 49-му, здається, так? І потім він вже намагався бити вперше, я В 47-му перевірив. Ну, почалась ще війна. 47-му. Ну, Да, так. почалась війна за Потім незалежність. була Суецька криза, потім був ці удари от шестиденної війни, здається. І нам треба теж не боятись. Ми постійно, колись ми не могли уявити, що ми будемо заходити в Росію, а зараз це. І нам треба не боятись працювати в цьому ключі, і тоді буде успіх, я впевнений. Да, на этой позитивной ноте предлагаю закончить. Вот. Победа, несомненно, будет. Вот. Главное, действительно, делать свое дело, и помощь Запада важна, нужна, но она есть. Мы видим, как у них раскручивается потихонечку, медленно, хотелось бы быстрее, но раскручивается. Вот. Мощности у них и в Европе, и не только, вот, по производству.
снарядов, вот, вооружений, там, Иринметалл, и финны, и другие, вот, и наконец-то начинают раскочегаривать свои кузни. Главное, чтобы это все не прекращалось, и чтобы это все шло вам, вот. Ну, а дальше Так, от вас уже зависит, это ваша, да, это ваша история, ваша война, ваша нация, вот, как вы дальше будете воспользоваться всеми этими ресурсами. сподіватимемось, тому готуємося на перемогу, підтримуємо Сили оборони, підтримуємо власних добровольців, підписуємось на канал і дякую кожному. Да, друзья, спасибо всем, кто нас дослушал до этого момента. Напоминаю, что есть сбор, он в описании. Также подписаться на канал и на канал Романа тоже, он тоже будет там в описании. И увидимся в следующий раз. Всем пока. Дякую.